Мої вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пихньо. Це YouTube-канал «Фабрика новин». Пропоную вам оглянути все важливе, що відбувається, відбулося і буде відбуватися навколо нашого протистояння Російській Федерації, співвідносно, зокрема, до карти бойових дій. Проте також принагідно закликаю вас підписатися на YouTube-канал «Фабрика новин», якщо ви ще цього не зробили, а також ставити лайки з метою поширення цього відео просторами YouTube, щоб більша кількість людей могли з ним ознайомитися. І крім цього, також долучайтеся, будь ласка, до спонсорства цього YouTube-проекту. Кнопка «Спонсорувати» під відео, ви можете на неї натиснути, стати, по суті, нашим партнером нашого проекту, тому нам буде не лише приємно, але й ми будемо вдячні і насамперед вдячні за те, що ви підтримуєте український YouTube-проект в межах протистояння тотальній російській диспропаганді, а ми займаємося диспропагандою, в тому числі протистоїмо росіянам. Отже, перейдімо до аналізу карти бойових дій. Для цього, як завжди, використовуємо ресурс Deep State, щоб краще орієнтуватися, краще ви розуміли, друзі, що ми маємо на фронтах, що означають ті зведення Генерального штабу, які вони публікують щодня двічі на день, двічі на добу. Однак зрозуміло, що в прив'язці до карти ці всі речі, вони мають бути проаналізовані додатково. Тому ми постійно використовуємо карту ресурсу Deep State для того, щоб ви теж мали змогу ознайомитися із нею краще. Розпочнемо із півночі на південь. Білоруський напрямок поки що оминаємо, я скажу про нього наприкінці. Розпочну із Куп'янського напрямку, тому що справді певна загроза почала створюватися для українських військ у цій зоні, оскільки останній тиждень ми можемо свідчити, що це було загострення бойових дій не лише на протяжності бойової лінії зіткнення на Донбасі від Вугледара і вверх до Сватового, але й відбулися певні загострення і погіршення ситуації в сенсі атак російської армії саме на Харківському напрямку. І ми говоримо у цьому контексті, називаючи Харківський, але маємо на увазі насамперед місто Куп'янськ. Тут зафіксована справді значна бойова активність російської армії. Якщо на початку тижня були атаки Гряниківки поруч із Дворічною, це на північ від Куп'янська, то зараз наш генеральний штаб звітує вже про атаки на північному сході за якихось 10-11 кілометрів від звільненого Куп'янська у районі Синьківки та Вільшаної. Що цікаво, до речі, генштаб зазначає, що українські війська відбивають атаки в районі Вільшаної, а вона відповідно на карті Deep State замальована червоним кольором, хоча за зведенням генерального штабу ми можемо розуміти, що там присутність наших військ є. І чим цей район такий цікавий, такий унікальний? Ну, по-перше, якщо дивитися на нього з загального погляду на карту, ви можете побачити, що ось такий клин впивається в оборону наших військ у цьому районі. Це раз, чим дає він певні переваги російській армії. Тобто це хороший плацдарм для того, щоб розвивати, відновлювати наступ російським військам в напрямку Куп'янська. Друге питання, що дозволяє гарнізону тут російському тримати себе і почувати себе доволі комфортно. Так, це дорога із Дворічної до російських Валуйок, де значне зосередження російських мобілізованих, близько 100 тисяч пройшло через машину Валуйок із початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу землю. Відповідно, є дорога, яка здатна живити це угруповання, дорога, яка має 45 кілометрів протяжності, і це дуже хороший шлях для того, щоб справді живити це угрупування там, із цього клину, цього носика, який впивається в нашу оборону. Чим зараз дорога надзвичайно важлива? Так це насамперед тим, що в нинішніх умовах таких погоднього стану і погодних умов, нинішнього стану справ, саме автодороги перетворюються у єдино можливий спосіб пересування взагалі в українських полях. Відповідно, північна Луганщина, північно-східна Харківщина – це така доволі болотяна місцевість, не те, що болотяна, більше, можливо, степова місцевість, так, рівнинна місцевість, ось правильніше буде визначення. Відтак, пересуватися в цій зоні є можливість виключно вздовж трас або безпосередньо по них. Тому, власне, цей рух в напрямку Дворічної по трасі із російських Валуйок, він якраз є найбільш обґрунтованим у цьому сенсі.
І взагалі про значення автодоріг зараз, автодоріг і всіх шляхів я буду розповідати трішечки пізніше, говорячи про те, де можуть бути майбутні спроби проривів від української армії, тому що в нинішній час за цих погодних умов дороги перетворюються у вирішальний фактор. Але справді от росіяни тут в районі Дворічної, як я говорив, в районі Вільшани атакують. Щодо Синківки, Генеральний штаб Збройних сил України повідомляє у вечірньому зведенні 16 грудня, відтак ми оглядаємо карту станом на вечір 16 грудня, яка є буде актуальною на ранок 17 грудня. Тож Синківку, як повідомляє наш генштаб, взагалі рашисти обстрілювали не те, щоб з мінометів, але й застосовують тут артилерію і навіть танки. Це є якраз свідченням дуже серйозної підготовки. Підготовки до чого? Підготовки до того, що ось все це угруповання військ, яке зосереджене у російських Валуйках Білгородської області, ось тут на північ від Куп'янська. Крім того, що там пройшло 100 тисяч різних мобілізованих росіян через цю горнило Валуйок, зараз в цій зоні зосереджено від 25 до 30 тисяч російських військовослужбовців, які чекають на прорив нашої армії з району Сватового далі на Старобільськ. Я вже про ці прориви говорив і неодноразово, і в чому суть такого очікування російської армії? Вони чекають, коли наші війська пройдуть зі Сватового, наприклад, до Старобільська. Як відомо, Сватовому зараз теж руйнується оборона росіян, як би вони її не насичували, але ситуація не надто сприятлива. І от як тільки відбудеться такий рух, росіяни, вочевидь, будуть готові завдати флангового удару із лівого флангу нашої оборони по ходу руху із Сватового до Старобільська. Це якраз буде лівий фланг, тобто з півночі з Валуйки вдарити в район якраз Сватового або ж сюди до Куп'янська. Відповідно, ті дії, які вони зараз чиняють поблизу Куп'янська, це є не інакше, як просмикування нашої оборони. Вони намагаються зрозуміти, відчути, де наші позиції, можливо, є слабшими. Через це тут справді зараз зафіксована значна бойова активність, і про це звітує Генеральний штаб. Крім цього, до речі, з'явилися повідомлення про обстріли Харківської області аж із півночі, власне, від Харкова в районі Козачої Лопані. Ось тут у нас є такий населений пункт, як Стрілеча, безпосередньо на кордоні з Російською Федерацією. Стрілечу також почали обстрілювати рашисти з Харкова до Стрілечі, можемо прокласти лінію, 37,5 кілометрів. Відповідно, ось цю ділянку теж росіяни почали прострілювати, вочевидь, висмикуючи нашу оборону, вочевидь, відволікаючи увагу і, вочевидь, перевіряючи, наскільки міцні ми є на рубежах державних кордонів, які вдалося українській армії звільнити у ході осіннього контрнаступу Збройних сил України, тому що саме тоді був звільнений, і, до речі, і Стрілеча, і Куп'янськ, і багато інших населених пунктів на Харківщині. Тож зараз у цій зоні щось затіває противник, і це щось трішечки, мені так би мовити, не подобається. Далі трішечки південніше, в районі Сватового вже, особливих просувань росіян немає, так само, як, зрештою, і української армії, тому не буду сильно відволікати ваш час. Лише скажу про те, що в цій зоні зараз справді все перетворюється в багнюку, і, як ви можете зрозуміти і простежити, наступи і контрнаступи, і оборони, все це буде відбуватися в межах доріг, тому і просування, по суті, зараз бійня головна триває на дорозі від Куп'янська до Сватового. Це один автошлях, який зараз має сенс у часі такого зимової, як її називають, розпутіця, тобто болото, яке не дозволяє їздити, проїжджати автомобілями і тому подібним. Так само за дороги точаться бої у районі Кремінної. Генеральний штаб і далі продовжує звітувати про те, що рашисти намагаються атакувати Площанку, Червону Попівку. Ці два населені пункти на карті Діпстейт позначені червоним кольором, тобто начебто перебувають під контролем російської армії. Однак зі зведень Генштабу ми розуміємо, що українські сили тут перерізають Креміну по автошляху в районі Червонопопівки із півночі і, відповідно, блокують ось цей весь гарнізон у Кремінній. Також були повідомлення про просування наших сил оборони на 1,5 кілометри у районі Діброви, це передмістя вже Креміної, тому ось це кільце все звужується і звужується навколо Креміної, проте звузитися наразі не може. Однак
наступи у цьому районі, вони будуть перетворюватися у вирішальні і дуже важливі на майбутнє, оскільки, як я вже говорив, надзвичайно велике значення має автомобільне сполучення, автомобільні дороги. А відповідно, ось ця вся агломерація Креміна, Рубіжне, Лисичанськ, Сєвєродонецьк – це дуже велика розгалужена мережа доріг. І саме за рахунок того, що тут є траси, саме за рахунок цього і потрібно чекати розвитку контрнаступальних дій. От як ви бачите, тут хороші дороги, які з'єднують доволі так розгалужено різні населені пункти, різні висоти. І відтак є перспективи вважати, що в цьому регіоні буде розвиток українського контрнаступу, зокрема. Росіяни, звісно, відчайдушно намагаються втримати свої позиції тут. Для того, щоб відволікати увагу від Кремінної, на південь від міста вони, маю на увазі рашистські війська, люто штурмують наші позиції у районі Білогорівки, ось стрілочка, це напрямок удару російської армії. Крім цього, Верхньокам'янка, Золотарівка, це напрямок Сіверська, намагаються прорватися по лінії до Сіверська росіяни, однак їм це не вдається. Спірне, тут теж напрямок удару російських військ. Ось така тут ситуація, тобто вони просмикують оборону, вони перевіряють її. Аналітики дістають, відзначають невеликі зміни на карті, але ці зміни, по суті, не мають ніякого значного, великого значення для і великого сенсу для загальної ситуації на полі бою. На Бахмутському напрямку стабільно, складно. Є просування ворога вже верифіковані у районі Яковлівки, це поблизу Соледара. Ось, власне, Яковлівка, і ми можемо побачити ці зміни на карті. Вже давні були повідомлення про те, що там зайшли російські вагнера, і вони зайняли Яковлівку. Однак на прохання, так би мовити, і на запевнення наших захисників Яковлівки хлопці із Діпстейту змінили аналітики цю карту, залишивши ось такий трішки химерний виступ у ній. Однак зараз усе стає на свої місця. Українські війська, вочевидь, відійшли від Яковлівки, адже після вогневого валу, який використовувала російська армія по цьому селу, зруйнувавши його фактично в нуль, не було сенсу, не було ні можливості, не було потреби його далі утримувати, тому ми відійшли на нові підготовлені позиції, залишивши Яковлівку. Також відзначається незначне просування в районі Соледара, ось ви можете поглянути його на карті, бачите, цей язичок з'явився в напрямку Соледара. Наскільки це може бути загрозливим для Бахмута і Соледара? Та наразі не загрозливо, тому що ситуація там стабільна, крім того, українське командування провело незначну ротацію в районі Бахмута, були укріплені сили, відповідно, проводять контратаки наші оборонці у цьому регіоні, тому все стабільно складно, все стабільно важко, але тішить те, що росіяни в перспективі не зможуть застосовувати значно свою артилерію у цьому напрямку, тому що буквально нещодавно, так, напередодні був зруйнований склад боєприпасів росіян в Ірміно, це Луганська область, ось від Соледара по прямій це 40 кілометрів. Ми можемо побачити, як виглядала ця бавовна, як дуже гарно все там гуділо і диміло. Отже, з Ірміно, куди прийшло маленьке українське бавовнятко. Відео далі дивимося. Нічогенький такий новорічний фейерверк там відбувається, але кульмінація трішечки попереду, і ви її не побачите. Так, очевидь, не вийшло показати відео, але по вигуках і ой-ой-ойканнях ви все зрозуміли, що там в Ірміно все доволі непросто і там конкретно накрили склад боєприпасів. Можливо, я зараз зможу наново показати це відео для того, щоб ви його побачили. Отже, ще раз Ірміно, як там горіло бавовнятко. Ага, ось воно, бачите, які там блески були, які там були гарні вибухи. Менше з тим.
пройдемо цю тему. Суть в тому, що насправді величезний, по суті, склад боєприпасів знищено було в районі Ірміно. І, вочевидь, це може бути якраз наслідком того, що росіяни трішечки вгамують свої апетити по використанню артилерії у цьому напрямку, тому що, ну, дуже ми там їх пошкрябали. Ще трішечки раніше в Стаханові, ось Стаханов – це зараз Кадіївка, там було знищено місця розташування противника і його стратегічних резервів. Тобто ми дуже добре прострілюємо цю зону, як би вони не адаптувалися до того, що вже зараз має Україна хаймарси, про що говорив у своєму інтерв'ю The Economist наш головком Валерій Залужний. Відповідно, є надія на те, що зараз із зв'язку з цими вибухами останніми дихати українським оборонцям Бахмуті та Соледарі стане трішечки легше та трішечки вільніше. Ну, дуже хочеться на це сподіватися. Отже, до речі, так само не забуваємо, що район Бахмута, Соледара, Попасної, Світлодарська – це розгалужена система доріг, так само, як і Ірміно, Стаханов, куди ми можемо просуватися в часі такої зимової відсутності хорошої погоди, або навіть не те, щоб зимової, а пізньоосіння зараз погода радше на Донбасі. Тому цей регіон цілком перспективний для просування Збройних сил України. Стабільно атакують росіяни з району Андріївки, Кліщіївки, Опитний, Ванград, Курдюмівка, Озарянівка. Тут стабільні атаки російської армії. За останній час вони обстрілюють всю лінію від Верхньокам'янського і Білогорівки аж до Вугледара. Це можна перерахувати всі ці населені пункти, які зараз є лінією фронту на Донецькому напрямку з півдня на північ, з півночі на південь, точніше. Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Веселе, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Опитне, Часів'яр, Дружба, Залізне, Мар'їнка і Первомайське. Ось такі обстріли останнім часом цих населених пунктів були зафіксовані. До речі, звертаючись до інтерв'ю Валерія Залужного виданню The Economist, сказав наш головком, що Збройні сили України поки що не здатні просуватися стрімко в напрямку Мелітополя, адже сказав він, що не вистачає на це ресурсів, оскільки Мелітополь розташований за 84 кілометри від лінії фронту, ну, якщо так в лінію прокладати, то це 81 кілометр виходить, але плюс-мінус. І цю ділянку фронту потрібно пройти Україні, лише маючи достатньо ресурсів для здійснення маневрових дій. Це 300 танків, 700-800 БМП БТРів і ще пів тисячі стволів різноманітної артилерії. Чого, зрозуміло, зараз одномоментно нам наші партнери не нададуть. І чому такі міркування проголошує Валерій Залужний, хоча і експерти, і аналітики, і ми з вами на Фабриці новин частенько говорили про те, що Мелітополь – це має бути першочерговий пункт, куди будуть просуватися Збройні сили України для того, щоб розрізати південне угрупування на дві частини. Такі міркування Валерія Залужного можуть полягати в тому, що немає сенсу просуватися просто до Мелітополя. Мелітополь, є його значення у тому, аби далі розвивати свій наступ в напрямку Кримського півострова. Тому, якщо ми не плануємо робити таких ударів, якщо у нас недостатньо сил на такий рух, то немає сенсу просуватися і втрачати свою боєздатність в районі Мелітополя. Саме тому, можливо, зараз трішечки пригальмовується наступ на Запорізькому фронті. Но водночас, як я говорив, слід чекати інтенсифікації на східному напрямку, тому що там набагато більш розгалужена мережа доріг, відповідно, таких фронтальних атак по полю, по траві не буде відбуватися ні з боку української армії, ні з боку рашистських окупантів. Варто чекати радше в боїв в агломераціях, там, де є дороги, там, де є міська забудова, там, де є твердий ґрунт, врешті-решт. Щодо інших заяв Валерія Залужного, до речі, два пункти хочу проговорити. Перше, це він сказав, що росіяни почали набагато більш розумно розташовувати свої склади боєприпасів на лінії недосяжності уже українських хаймарсів, які, як відомо, б'ють на 80 кілометрів. Проте є і хороші свідчення. Ну, так, ми, звісно, я тільки що показував, де було Ірміно, де Кадіївка, це 40 кілометрів, тобто залишаються ще старі запаси у рашистів, куди ми достаємо і добуваємо. Однак є зараз свідчення про те, що вони все це вишиковують за лінію 100-кілометрової зони, куди не досягають хаймарси нинішніми тими снарядами, які ми маємо у своєму розпорядженні. Проте
Водночас були заяви міністра оборони України Олексія Резнікова, який говорив, що Збройні Сили України прийняли на озброєння зараз 7 різних нових моделей безпілотних літальних апаратів, які, вочевидь, мають здатність діставати за межу 80 кілометрів. Це продемонстрували удари по російських військових аеродромах, це демонструють удари ті, які ми бачили, наприклад, по Бердянську. Найближча точка дотичності до фронту від Бердянська – це Гуляйполе, і тут по прямій фактично вважайте 100 кілометрів. Тобто, вочевидь, щось в українській армії є, якісь козири у рукаві, можливо, це в вигляді безпілотників, які дістають в тому числі і до Бердянська, адже бавовна там була зафіксована. Тому не все так критично, але, звісно, нам би хотілося покращення постачання в сенсі дальнобійності тих засобів ураження, які нам надають партнери. Щодо білоруського напрямку, теж трішечки полякав Валерій Залужний своїми заявами, що може бути черговий масштабний, широкомасштабний наступ наприкінці січня в гіршому випадку, на початку березня в кращому випадку. Звісно, що всі питомі аналітики розуміють, що, скоріше за все, свій козир у вигляді вступу із Білорусі у війну Путін вдруге реалізує. Загроза, ймовірність цього доволі висока. Питання, чи візьмуть в цьому участь білоруси, цілком ймовірно, що можуть узяти, тим паче, що на 19 грудня запланований візит російського диктатора до білоруського диктатора для того, щоб, дехто припускає, навіть провести анексію всієї Білорусі до складу Російської Федерації. Ну, це такі, це політичні аспекти. Ми ж поговоримо про військові. І військові аспекти насамперед полягають у тому, що українське командування повідомляє, що ні на Волинському, ні на Поліському напрямках обстановка суттєво не змінюється, ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено, проте наголошу, що це йдеться про те, що відбувається наразі. Тобто на нинішній час цього немає. Немає достовірних даних, що цього не буде, умовно кажучи, через місяць чи через 2 тижні. Ми говоримо про нинішній час, тому наразі цього немає. Як говорить український генштаб, визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь та Російської Федерації продовжують знаходитися у прикордонних з Україною районах, таким чином, звісно, відволікаючи наші сили, таким чином відволікаючи Збройні Сили України від стрімких просувань де-інде на півдні або на сході нашої держави. Проте генерал-лейтенант Наєв, котрий відповідає зараз за облаштування усього регіону Північної України щодо прийняття, так би мовити, ворога на оборонних позиціях у випадку нового широкомасштабного вторгнення. Генерал-лейтенант відвідав позиції у Волинській області, перевірив там боєздатність наших військ, як це все відбувається, як готуються хлопці. Ну, вочевидь, залишився всім цим задоволений, тому можемо робити хіба висновок про те, що українські війська працюють як слід і все відбувається як слід. Тому, друзі, перейматися наразі немає потреби, тим паче головна задача наша – це довіряти Збройним силам України.